Як залучити в Україну ще більше інвестицій для швидкого відновлення держави? Як витримати майбутню зиму? Як повернути біженців із-за кордону? Це далеко не повний перелік викликів, які постали перед нашою країною в умовах війни. У нас 5 пріоритетів: розмінування, відновлення житла для людей, відновлення критичної інфраструктури, відновлення енергетики. 5-й пріоритет – це економіка. Ми втратили 3,5 мільйони робочих місць від початку війни. Станом на сьогодні ми надзвичайно важкими зусиллями відтворюємо ці робочі місця. Малий та середній бізнес – це досить потужна опора української економіки, наголошують експерти. І це розуміють наші партнери по всьому світу. Понад 50 держав постійно вкладають гроші в економіку України. Зокрема, фінансують дрібних підприємців. У воєнний час дієздатна економіка – це не розкіш, а критична необхідність. Вона забезпечує фінансові потреби введення війни та добробут населення. Вона також закладає фундамент для майбутнього відновлення та процвітання країни. Саме тому Сполучені Штати налаштовані вкладати ресурси в економіку України. Кардинальні зміни у підході до експорту – ще одна з глобальних цілей, які поставила перед собою Україна. Протягом наступних кількох років ми плануємо поступово відмовитися від постачання за кордон сировини і перейти до продажу готової продукції, наголошують урядовці. Логіка дуже проста. Ми експортуємо не деревину, а продукцію з деревини. Експортуємо не сировину аграрну, а експортуємо крохмал і перероблену продукцію. За умов заблокованих портів, це стало очевидним, що єдиний шлях, яким чином нам не втратити експортну виручку, а при тому знайти спосіб, як зменшити фізичний обсяг експорту. Та поки в Україні триває війна, головне для нас – це безпека та оборона. І на ці потреби наступного року з держбюджету буде витрачено рекордну суму, наголосив прем'єр-міністр. 2 трильйони гривень буде спрямовано на сектор безпеки і оборони в цьому році. Інших 1,5 трильйона ми здобуваємо від наших партнерів і спрямовуємо їх на соціальний, бюджетний, гуманітарний напрямок. Утім, витрачатимемо гроші не лише на оборонні потреби. Навіть в умовах війни потроху зростають доходи громадян, обіцяють чиновники. Зокрема, збільшиться мінімальна зарплата. В наступному році мінімальна заробітна плата буде піднята з 1 лютого до 7100 гривень, з 1 квітня до 8000 гривень. Це дуже важливий крок. Важливий для того, щоб ми все-таки не скатувались в таку повну прірву бідності. Наступного року продовжать діяти грантові програми. Зокрема, урядовці обіцяють розширити умови програми «Є-відновлення». А отже, всі, чиє житло постраждало чи було знищено внаслідок ворожих ударів, зможуть отримати компенсації від держави. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».